Верховна Рада України прийняла декілька постанов по перейменуванню. По суті, вчора був у нас другий чистий четвер. Ми чекаємо ще на третій для того, щоб завершити. Вчора ми перейменували 380 населених пунктів районів і міст. Стільки ж приблизно третина від всього запланованого було у нас приблизно місяць тому. І залишаються ті, які є проблемними. Вчора ми дуже серйозну роботу зробили, перейменували міста, села, селища в АРК Крим. Це для нас є принциповим, це територія України, ми визнаємо це як нашим правом і обов'язком виконувати законодавство. Єдине, що по АРК Крим населені пункти будуть перейменовані, вірніше, постанова вступить в дію тільки тоді, коли окупація Криму буде завершена і це буде наша вільна територія. Також було перейменування понад 70 населених пунктів в Донецькій, Луганській області і на окупованій території так само. Ми визнаємо це нашою територією і це наше право і обов'язок. І постанова 4468 чомусь вона була вчора дискусійною. Я думаю, що все ж таки це був, по-перше, суб'єктивізм народних депутатів, по-друге, нерозуміння того, що ці питання в цій постанові, вони були не конфліктними, вони були узгодженими з громадськістю, там проходили громадські слухання. Якщо ми сумнівалися в своїй думці або в позиції Інституту національної пам'яті, яка там, наприклад, відрізнялась від громадської думки, комітет писав листи ще раз до органів місцевого самоврядування, і всі питання були узгоджені. Ті питання, які є на сьогодні проблемними, це Дніпропетровський, Кіровоград, в цю постанову вони не планувались включатися, це були у нас окремі постанови. І у зв'язку з тим, що вчора занадто багато було політики і неправильної політики, і неправдивої політики. Саме питання Дніпропетровського Кіровограда, воно також відкладається на наступні наші пленарні засідання. Закон про декомунізацію говорить про те, що потрібно провести громадські слухання. Ніяких опитувань, незрозуміло яких громадських об'єднань, аналітичних центрів законом не передбачено. Чому? Тому що демократія – це процедура, яка має бути регульована. І легітимність таких опитувань, громадських слухань, вони документально повинні підтвердитись. Комітет має розуміти, що він приймає рішення дійсно, враховуючи думку населення, а не враховуючи думку народного депутата, який вбачає в цьому правильність такого рішення. Я не думаю, що амбіції окремих народних депутатів повинні завадити відновленню історичної справедливості, тому що для нас декомунізація – це не просто перейменування населених пунктів, їх, по суті, буде близько тисячі. Це відновлення історичної пам'яті, це відновлення автентичності. Якщо ми відкладаємо якісь питання, це означає, що комітет намагається ще раз провести діалог, провести зустріч, ще раз написати кілька листів чи до громад, чи з'ясувати в Інституту національної пам'яті те чи інше питання. Тобто ми максимально намагаємось зняти напруження в суспільстві. І я думаю, що все ж таки вчора це був не просто навіть амбіційний випадок опозиційного блоку, я думаю, що це була невеличка битва за національні цінності. Хочу подякувати Інституту національної пам'яті, особисто Володимиру В'ятровичу за ту роботу, яку він провів і по підготовці самого закону, і в своїй такій патріотичній громадській позиції, і в розумінні громадськості, яка вбачає в перейменуванні не тільки декомунізацію, а й особисто якусь участь громадську і громадянську. Тому велике йому спасибі, що він працює, що він є мужнім. І в тих ситуаціях, коли є напади на Інститут національної пам'яті, я думаю, все ж таки йдемо в правильному напрямку і боремось за національні цінності.